України! Я вийду всю вам. А зараз голос привітального слова запрошується президент Всеукраїнської футбольної асоціації студентів, народний депутат України Іван Іванович Крулько. Слава Україні! Герої! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні дійсно в Чернівцях на фантастичній Буковині свято футболу, студентського футболу. І я хотів би привітати всі чотири команди, які приїхали для того, щоб розіграти чемпіонство в чемпіонаті студентського футболу. Це команда Київського національного торговельно-економічного університету «Меркурій». Я дякую вам за участь, я дякую за чудову гру. Це команда Університету Державної фіскальної служби України міста Ірпінь. Дякую вам за проявлений характер і за те, що ви вибрали третє місце в чемпіонаті. Це команда ФК «Університет Чернівецького національного університету імені Юрія Вітковича». Срібна медаль, друге місце, і дякую за чудову гру, яка була показана сьогодні. І це чемпіон, вже вдруге поспіль чемпіон ФК «Тернопіль», педуніверситет, Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка, місто Тернопіль. Дякую вам за чемпіон. І дійсно сьогодні був спортивний принцип. Обидві команди боролися до завершального, не просто свистка, але й серію пенальті. І тільки завдяки пробитим пенальті перемогла одна з команд. Єдине, що я хочу сказати, що сьогодні переміг дійсно футбол і студентський футбол. І наше завдання усіх, щоб студентський футбол став масовим. В усіх його проявах. І у футболі, і у футзалі, і в жіночому футболі, і у вболівальництві, у фан-клубах. Це все те завдання, яке сьогодні ставить перед собою Всеукраїнська футбольна асоціація студентів. Наше завдання – підготувати бойову команду на всесвітню універсіаду, яка відбудеться в Тайвані, Тайпені. І я можу точно сказати, що з тих команд, які сьогодні брали участь, будуть учасники всесвітньої універсіади. Готуйтеся! І захищайте гідно кольори України на всесвітніх змаганнях. Я хочу подякувати чернівцям і керівництву Чернівецької області, керівнику, голові Чернівецької обласної ради Івану Мунтяну, керівнику обласної федерації футболу, керівництву міста, усім тим, хто долучився до організації нинішнього матчу, за те, що дійсно все пройшло на найвищому рівні і те, що футбол студентський кожного року крокує до кожної області. Ми будемо цю традицію продовжувати. І я переконаний, що найкращі ігри, найкращі перемоги всієї України і студентського футболу у нас попереду. Дякую всім командам. Слава Україні! Дякуємо, Іван Іванович, за такі змістовні побажання. А зараз до вітального слова до мікрофона запрошується Іван Миколаївич Мунтян, голова Чернівецької обласної ради. Шановні пане президенте Федерації футболу, шановні організатори, шановні вболівальники, приємності хочу сьогодні вас привітати від імені Буковинського краю, від імені депутатського корпусу обласної ради завершення чемпіонату з футболу між студентами. Спорт – це наше майбутнє. І коли йде мова про те, що ми закликаємо молодь займатися спортом, то ми розуміємо, що ми даємо шанс нашій державі розвиватися і процвітати. Тому сьогодні мені приємно, що і наш університет разом з іншими університетами України
активно беруть участь у розвиток спорту по всій Україні. Останнім часом наша футбольна команда не так часто нас тішить, але те, що молодь сьогодні так активно беруть участь у футбольних турнірах, то дійсно для нас це приємно. Бажаю вам всім успіхи, щастя, здоров'я і всього найкраще. Хай живе Україна! Слава, слава Україні! Слава Ісусу Христу! А зараз Іван Миколаєвич Мунтян хоче виконати почесну місію і запросити до мікрофона професора кафедри фізичного виховання для гуманітарних факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, головного тренера футбольного клубу «Університет» отця Миколу Мануєвича. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток футболу на Буковині та з нагоди проведення фінальної частини 16-го чемпіонату України з футболу серед вищих навчальних закладів йому вручається ця почесна грамота, грамота обласної ради. А далі, продовжуючи наше спортивне свято, ми продовжуємо нагороджувати наших номінантів. В першу чергу, у номінації «Найкращий в своєму амплуа» ми визиваємо на подіум найкращого воротаря наших змагань Артура Хіміча. Воротар нашого турніру, представник університету Державної фіскальної служби України, місто Ірпінь. Нагородження проводить ректор Чернівецького національного університету Степан Васильович Мельничук. У номінації «Найкращий захисник турніру» визнаний Ігор Курило, футбольний клуб «Тернопільський університет». Нагородження проводили Іван Миколаївич Мультян, голова Чернівецької обласної ради. У номінації «Кращий півзахисник» визваний Гліб Бухав, спортивний клуб Київського національного технічно-економічного університету «Меркурій». Нагородження проводить ректор Тернопільського національного університету імені Володимира Гнатюка Володимир Петрович Кравець. Кращий нападаючий визнаний гравець футбольного клубу «Університет Чернівці» Андрій Ковальчук. Нагородження проводить заслужений тренер України та головний тренер студентської збірної України Анатолій Іванович Бузнів. Вітка спорту кращий серед найкращих. Номінація МВП. Визнаний Артур Торі, футбольний клуб «Університет». Нагородження проводить Іван Іванович Крупко, президент Всеукраїнської футбольної асоціації студентів, народний депутат України. Це
Царяков не болів побільше. Ні, і пенальті забивати. Дякую. А зараз до вітального слова запрошуються наші почесні гості. І в першу чергу слово надається нашому гостю, ректору університету, який виборов 16-й чемпіонат України з футболу. І так, про мікрофона з вітальною промовою запрошується ректор Тернопільського національного педагогічного університету Володимира Володимир Петрович Кравець. Я скажу прямо, молодці пацани. Я всім скажу, 10-й раз в фіналі наша команда. Ми проїхали велику дорогу, щоб відчути радість перемоги разом з нашими хлопцями. Але я всім вам бажаю успішних і ще серйозних перемог на чемпіонатах різного рівня. Я вірю в те, що ви підете далі про всі місто футбол. Слава вам! Слава Україні! А зараз у мікрофона запрошується ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Фітковича Степан Васильович Мельничук. Шановні друзі, кілька днів позавчора, кілька днів тому ми говорили про відкриття, ми надіялися, і я бажав вам показати гарний футбол, щоб болівники могли любуватися вами. І ви це показали, ви показали справжній футбол, ви мужчини, ви витримали дуже гарний турнір. Ми надіялися, що переможуть сильніші. Так, ми були сильні, шановні друзі Тернополяни, але наші були не гірші. Ну, але сьогодні Фортуна була більш схильна до них, як позавчора до нас. Привітаємо їх із першим місцем, наших із другим, ну і всіх учасників турніру. Я вам бажаю нових перемог і до зустрічі на черговому чемпіонаті. Дякую. Вітальне привітання. Зараз до мікрофона запрошується віце-президент Федерації футболу України, голова обласної федерації футболу Василь Григорійович Орлецький. Я не буду довго говорити, тому що ви мовчите. Я хочу вам перш за все передати вітання від президента Федерації футболу України Андрій Васильович Ковалько, який любить студентський футбол, думає, що ми будемо допомагати вам у всьому. І слава Україні! А зараз настала та мить, яку ми всі давно чекаємо. Отже, за четверте місце у фінальних змаганнях 16-го чемпіонату України з футболу серед вищих навчальних закладів нагороджується команда Київського національного торговельно-економічного університету. Через наше змагання в четверте місце, але
вона проявила характер. Вона в четвірці найкращих футбольних команд у вузі України. Дякую, що приїхали, молодці, що зіграли чудово. Всі гравці команди та тренера отримують почесні медалі та гравці. Анатолію Антоновичу привіт! Вітаємо команду і бажаємо їй дальніших перемог. Дякую. Почесне третє місце у фіналі України з футболу серед вищих навчальних закладів. Осіла команда університету Державної фіскальної служби України міста Ірпінь. Головним тренером команди «Ірпінь» є Володимир Чаваров, тренер Роман Корчиков. Команда «Ірпінь» – фіналіст сезонів 2010, 2011, 2015, 2016. В чемпіонатах України серед команд вищих навчальних закладів ірпінці беруть участь, починаючи з першого класу. Тричі ірпінці брали участь у фіналі чотирьох. Вітаю команду університету Державної фіскальної служби України міста Ірпінь стала бронзовою командою наших змагань. Почесніше друге срібне місце у фінальних змаганнях 16-го чемпіонату України серед вищих навчальних закладів «Осіла». Улюблена команда України – футбольний клуб «Університет Чернівці». Я ректор. Ректор університету Степан Васильович Мельничук, головний тренер команди Микола Садець, тренер команди Юрій Васильчук. Виграти чемпіонство, але не пощастило. Футбольні лотереї, але все ж таки вони проявили свій бойцівський український спортивний характер. Грязний номер, так? Я запам'ятав. Команди університет Чернівці разом з своїми медалі нашого чемпіонату. Все, подав. Капітан команди.
Чуть-чуть. Давайте привітаємо перемогу! Такого ж результату в Португалії на чемпіонаті.